Долар наздогнав євро. Востаннє таке бачили з 20 років тому, і цифри на табло обмінників неабияк здивували українців. Що це означає та чи варто хвилюватися? Лідія Сердюк збирала думки експертів. Долар дорівнює євро. Обидві валюти нині можна придбати за майже однакову ціну. Різниця лише в копійки. Такими цифри стали за останні тижні. 37,25 придбати долар, 37,55 євро. Ще два тижні тому різниця між цими валютами була приблизно 2 гривні. Нині вони практично зрівнялися. Чому ж так сталося уперше за 20 років? Рекордна інфляція за 40 років в Європі, в Сполучених Штатах, там, в Британії, в Австралії, скрізь. І американці для того, щоб цим боротися, піднімають ставки, тобто вартість грошей у власній економіці. Євро водночас відносно долара послабилося, але здорожчав долар відносно усіх валют. І це не дивина, кажуть економісти. Адже американська валюта стала привабливішою для інвестицій, а товари – дорожчими. Як в США безпосередньо, так по відношенню до тих товарів, які можуть бути імпортовані з Європи, так і в цілому в світі. Ще одна причина подорожчання долара – побоювання європейських країн та США глобальної фінансової та газової кризи через часткову або цілковиту відмову від російського газу. Щодо українського ринку, економісти не радять гарячкувати. Приміром, продавати євро та купляти долари. На цьому можуть заробити хіба що спекулянти. І не треба бігати і продавати при будь-якому руху курс валют чи то в одну, чи то в іншу сторон. Якщо раптом звичайна людина почне торгувати валютою в парі долар-євро, вона завжди програє. Але до обмінників у чергах ніхто не стоїть. Більшість таки притримують свої заощадження. Зараз тримаємо паузу. Заощадження в валюті тримаю, але міняти поки не збираюся. Аби не було різкого стрибка цін, український Нацбанк поки не поспішає відпускати офіційний курс, зафіксувавши його на рівні 29 гривень 25 копійок до долара. Таким він залишається від початку повномасштабного вторгнення. Українська економіка сильно вражена, сильно пошкоджена, ресурсів внутрішніх не вистачає, і Мінфін не хоче, наприклад, піднімати вартість запозичень внутрішніх. Оскільки ситуація досить у нас непроста, Нацбанк продовжує піддруковувати гривню. Наскільки зміниться курс найближчими місяцями, економісти не беруться давати чітких прогнозів. Але швидше за все, гривня буде поступово просідати. І відносно гривні долар буде укріплюватися. І поки триває війна, тиск на гривню буде зберігатися. Лідія Середюк та Ігор Костюк, 5 канал.